Отримала ваше замовлення. 130 грамів зубна паста з місваком та плодами фініків. По 16 стіків ось така кава. Мелений ячмінь та жито 60%, 40% натуральна кава Нутрі Плюс Турція. І цикорій 60% і 40% натуральна кава. Ось в таких стіках. Потім рідке мило 325 мл з оливою. Сироватки, якщо нерівний тон шкіри обличчя, пігментація, веснянки, Lumi Radiance дуже гарно це з цим всім прибирає і зволожує шкіру, доглядає. Потім парфумована вода, суперова просто. У мене є пробний зразок, я можу це все без проблем протестити. Ось такий великан, кілограмовий плямовивідник. Наша Україна, я очищу будь-яку поверхню, суперовий 500 грамів, ось така краса, порошок, одобрений МОЗом України, так. Потім засіб концентрований Містер Віпс 500 мл для миття посуду, чудовий дезодорант Котон 50 мл, безсульфатний шампунь 225 мл Доктор Туна для тонкого, слабкого, тьмяного волосся. Вирішує проблеми дуже гарно, і якщо волосся не має об'єму. Супер придає об'єм самому на тонкому волосю. І до нього 200 мл ось такий кондиціонер Доктор Туна. В парі вони працюють дуже класно. Потім всі 16 помад кремових. Акція зараз 199 гривень. Я ще й купила, була перед цим пробні зразки. Дуже ніжний аромат, дуже такий смачний аромат. І ось 16 помад по 199 гривень. Дуже крута акція, поспішаємо. Кому що потрібно, будь ласка, пишіть мені. З задоволенням буду з вами співпрацювати. З вами була Наталія. Пишіть мені.